Вже стало традицією напередодні свята краси та жіноцтва запрошувати жінок Херсонщини до Палацу молоді та студентства, де кожного року на них чекає святковий сюрприз, який вже котрий рік поспіль готують представниці Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України з незмінним керівником Катериною Самойлик. Ти відчуваєш, що це забот полонрод, а з іншої сторони ти відчуваєш, що ти можеш принести людям хоча б капельку щастя, добра и улыбок. Вот этот праздник, он же особенный. Это зарождение весны, это появление первых цветочков, это радость на лицах женщин і дітей. Такому подарунку херсонки радіють. Вони не перестають дякувати жінкам-трудівницям за організацію свята. Клавдія Іванівна щороку відвідує концерти і, не дивлячись на стан свого здоров'я, прийшла й цього разу. Я дуже люблю, коли виступають діти. Це ж наше багатство. Благодаря тому, що в нас у Херсоні і в Херсонській області такі спільні жінки, трудолюбиві, не жаліє своїх сил, энергии, они отдают всю свою любовь на благо состояния Херсона. Такий подарунок до 8 березня – справжня насолода. Жінки можуть не тільки зустрітись та поспілкуватись, а й отримати естетичне задоволення від перегляду концертної програми. Адже підібрані пісні нагадують їм про молоді роки та навіть на деякий час допомагають забути про існуючі проблеми. Мало того, що це напоминає нам наше прошле, а во-вторых, ми тут зустрічаємося, общаємося, ділимося всім, розумієте? Радість двойна. І давлення понижається. Не було б жінки, не було б і свята, впевнена Марія Городецька. В цей день кожна представниця прекрасної статі повинна чути компліменти у свою адресу, бути оточена увагою та отримувати подарунки. Я тут праздник вважаю, я його ціню. Я ціню достоїнство всіх жінок, які є на землі. Тому що не було б жінки, не було б нічого створеного. Без женщины ничего. Мужчина без женщины также прожить не может. И Клара Цеткін, наверное, була в своє время права, коли основала этот праздник. Підтримувати, завдячувати та берегти. Так, на думку чоловіків, потрібно ставитися до представниць прекрасної статі. Саме для них 8 березня лунали щирі привітання. В ці світлі дні, наші милі жінки, ми показуємо вам, як ми вас сильно любимо. Ми хочемо, щоб у вас в жизни было очень много светлых моментов, чтобы вы всегда оставались такие же цветущие, как первые весенние цветы. Милые женщины, мамы, бабушки, любимые, поздравляю вас с Международным женским днем 8 марта. Будьте всегда счастливыми, чтобы над вашей головой было всегда только мирное небо. Спасибо вам за ваши милые улыбки, теплые руки, искреннюю любовь. С праздником вас, с праздником весны, днем 8 марта. Дарина Дишкант, Олександр Ларіонов, телеканал Херсон Плюс.